СБУ викрила на антиукраїнській діяльності лідерів величезної псевдорелігійної секти «АЛЛАТРА». У результаті багатоетапної спецоперації у Києві та інших регіонах України заблоковано підривну діяльність понад 20 осередків цього угрупування. Лідери секти, що навесні 2022 року незаконно виїхали за кордон, не просто свідомо діяли на користь спецслужб РФ. Вони агітували, підтримували масовані ракетні обстріли і вбивство мирних мешканців України. Хотя ты знаешь, вот если я смотрю, ну чисто тактически, я поступил чуть-чуть по-другому. Не, сейчас бы я поигрался, блядь, пока на Востоке там все не кончилось, блядь. А потом я бы не стал бы среднюю здесь, я бы начал ебашить, блядь, по западной, блядь, чтоб тебе запищали и побежали, блядь. Весь шум и гам поднимется, когда западные пиздец начнут, блядь. Не надо туда идти, ее надо пиздить, блядь. Для пошуку однодумців та якомога більшого поширення проросійських поглядів організатори «АЛЛАТРА» створили власні канали у Телеграм, Тік-Ток і на Ютубі. На останньому в них була майже півмільйонна аудиторія. А ще до початку повномасштабного вторгнення секту активно піарили канали зрадника Медведчука. Це везде. В Україні, в Росії, в Білорусі і в інших... США, Європа. США, Європа, да, спасибо, совершенно верно. Ведь ніхто не хоче війни, всі люди хочуть міра. І тому дуже актуальним, я вважаю, вопрос підняття добра в обществі. Цікаво й те, що у різні часи сектою пов'язували міністра з питань реінтеграції Ірину Верещук, колишнього очільника СБУ Івана Баканова, мера Черкас Анатолія Бондаренко, Надію Савченко і навіть першого президента України Леоніда Кравчука. З наведеного списку лише Ірина Верещук публічно спростовувала цю інформацію. Тепер сектантам світить до 15 років або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На цьому все. Не забувайте про лайк, коментар і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.